У середмісті Франківська провели завершальний у 2023 році ярмарок «Дари Франківська». Підприємці з Івано-Франківської громади пропонували покупцям сири, солодощі, вироби ручної роботи. Франківка Катерина Шпортюк однією із перших прийшла на ярмарок. Одразу купила пастилу, каже, привчає дитину до корисних солодощів. Зі слів жінки, такі заходи потрібні й виробникам, і покупцям. Такі заходи потрібні в першу чергу, щоб власне підтримати людей, які мають невеличкі виробництва, підприємства, а по-друге, треба якось трошки абстрагуватися від війни. Звісно, ми не маємо забувати, що вона триває, але радощі і веселощі все ж таки мають мати місце. Франківка Лариса Олексишин розповідає, на ярмарок потрапила випадково. Жінка придбала мед. Каже, підтримує українських, зокрема й місцевих виробників. Я думаю, це ж не розваги. Це, напевно, ще щось її дають на армію з цього. Цих доходів. Валерій Росіцький – підприємець, який представляє ягідну ферму. Каже, продукція різна, працює цілий рік. Цьогоріч розширили виробництво і зробили пастилу із лохини. В сезон ми вирощуємо саджанці, різні саджанці – полуниця, лохина, ягода є лохини і полуницю ми буквально цього року посадили, збирали. А вже ближче, коли в нас холоди починаються, ми вже займаємо, ми вже мед, в нас там пасіка стоїть, ми мед збираємо липовий, травневий збираємо мед, робимо от з полуниці варення маємо, з лохини варення і от буквально цього року теж почали робити пастилу з лохини. Олексій Шалютін представляє релоковане підприємство із виготовлення копчених спецій. Чоловік переїхав на Франківщину рік тому. До ярмарку «Дари Франківська» долучився цього літа. Ці ярмарки дуже потрібні, тому що виробник може подивитись в очі своєму покупцю і про щось домовитись. До речі, завдяки цим ярмаркам, завдяки спілкуванню з клієнтами, ми навіть допрацювали деякі продукти і тепер вони продаються набагато краще. Директорка міського департаменту економічного розвитку, екології та енергозбереження Світлана Криворучко розповіла, що сьогодні до участі запросили 16 підприємців. Загалом, каже, ярмарки «Дари Франківська» проводять третій сезон поспіль – з травня по грудень щовихідних. Ярмарки – це не є особливий заробіток, але це є презентація себе, дегустація, можливість показати новинки. Тому кожен учасник він розуміє, що він отримує в результаті участі в цьому ярмарку. Хочу подякувати всім підприємцям, які не зупинили свою роботу, які продовжують працювати, які сплачують податки до міського бюджету, завдяки чому ми можемо далі функціонувати як місто, виконувати всі свої обов'язки. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини Суспільне. Івано-Франківськ.